Всім привіт! Зараз я біжу до церкви, сьогодні буде вінчання. Перший раз я буду присутня на вінчанні. Звичайно, воно відбувалося і раніше, але я не була присутня. А чому я йду? Тому що я буду за дружку. Так. Хто вінчається, я не знаю. Якщо я зможу щось познімати, я познімаю. Але ви розумієте, якщо я за дружку, напевно, я корону буду тримати. Коротше, побачимо. Зможу, зніму. Ні, то просто розповім. 36 градусів спеки, чесно, дуже. Я наполегливо вам раджу отак не йти. Зранку приїхали, о 10, відкривається торгівельний центр. Пішли собі, нікого нема. Дві людини десь там ходять, собі спокійно вибрали. Ось так не треба, люди милі. Не треба, чесно. Ще самі знаєте, що є, тому не ризикуйте. Тут, при тому ви будете півгодини стояти для того, щоб поміряти щось. Навіщо воно вам треба? Зараз всі будуть хватати, ви нічого не побачите. Це взагалі незручно, коли багато людей. Зранку приїхали, щоб купувати. Я була сказати, сьогодні неділя, тому так багато людей. Тобто субота, неділя, субота ще навіть не так багато. Але все рівно, не ризикуйте в ці дні їхати. В готелі посидіть собі, відпочиньте, а в будній день собі зраночку приїхали і нормально собі походили. Взагалі, якщо в Маркантелю їдете, то можете приїхати в середу, тут буде черга. Так, бачите, воду продає і кричить, що холодна вода. Так, тихенько. Якщо в середу приїдете, то заодно сходите на базар Чаршамба. Ось, а звідти дві зупиночки трамваєм до центру і можете погуляти. Біля Маркантелі. Біля. Чого біля, Юля? Можете зайти в Маркантелі. Вибачте, ви знаєте, 36 градусів спеки не дуже добре на мене впливає. Трішечки мозок плавиться. Але сьогодні легше, тому що вітерець є. Сьогодні була служба дуже гарна. Дівчатка, в 2:30 я запитувала Іру за Джумартовський базар. Мені прийшло таке запитання, чи вже все нормально працює. Я, звичайно, знаю, що так, але думаю, перепитаю. Вона каже, Юля, все нормально? Працює, і вона каже, ми лише зараз з церкви вийшли, в 2:30. Так, вони прибирали все там. Такі у нас дівчата на неділю приходять. Ой. Все, ми заходимо з вами на вулицю. Капали йол, Юля, подумала. Я вам кажу, спека це лише в морі або під кондиціонером. У мене вдома кондиціонер, я надіюсь, мені грошей хватить для того, щоб заплатити за нього. Ну нічого, будеш голодна сидіти, Юля. Чесно, не можу, без кондиціонера в таку спеку не реально. Все, бачите, тут же все рівно, а зараз котра година? 3:36. Юля, включай мотор, а? 4 ти маєш бути у церкві. Ось, тут є хоч тінь, то можна вже зняти свій каптарик. Дуже гарний. До речі, в Декатлоні брала, мені дуже подобається. Рідко який каптарик на мене підходить. В Декатлоні вони дуже різні такі. І він тоненький, бачите, які? У сумку поклав, місце не займає. А ті, що такі об'ємні, така тверда тканина, воно потім після прання, оті букви, вони якось ламаються, щось таке відбувається, мені не подобається. Все, я цілую вас, побігла. Мене таке відчуття, що це має бути якийсь виступ, бачите? Дітки готуються, але не знаю, а що таке? Ні, ну ви подивіться, головне в дощ, в будень вони вмикають фонтан, а сьогодні вони в неділю вирішили його зачинити. Артисти. Багато людей, багато. Люди на море треба йти. Ні, на море не треба йти такі. Чи всі не вакцинувалися, так уж небезпечно. Та ж, воно все, знаєте. Всім привіт, бачите, це мечеть буде чи музей, я не знаю, побачимо. І ось тут вже відкрилися ресторанчики, зараз 7:20. Неділя. Можливо, буде не так багато людей. Але зараз ось так. Ну тут спокійніше, так, ніж та вулиця, біля якої я завжди проходжу. Там взагалі музика на всю. Хтось в масках, хтось без маски. Ну більшість все одно вже, о-о. А до речі, оцей Дублін, він завжди переповнений був, завжди. Мама. Всім ще раз привіт, хочу вам показати ресторан
дуже класний, настільки смачно готують рибу. Знаходиться біля Керван Хоутела, Кестел Хоутел. А, це він прикріплений, напевно, до готеля. Дуже багато людей, тому що дуже смачно готують просто. Я не знаю, напевно, це все-таки готель, Юля, тому що в басейні хто буде плавати в вечірній час? Напевно, це ті, хто живуть в готелі. Просто махаю рукою вам. Ой, не можу. Ось, дуже гарний ресторан. Тобто тут ті, що відпочивають, можуть їсти. І також, ой, це от інтерванка. І заходити з вулиці можна також їсти. І музиканти грають. Ай, напевно, жіночка зараз буде співати, співачка. Привіт! Зараз без 29 вечора, і я вам покажу, що робиться тут. Я просто в такому, знаєте, маленькому здивуванні. Насправді, з великому здивуванні. Ой, це стільки людей. Один на одному люди сидять. Дуже багато людей. Ну, ви скажете, Юлія, це нормально. Так, завжди це було нормально. Але діло в тому, що ми лише зараз відкрилися і ще, в принципі, ну, розумієте, а всім вже по барабану. Вже всі ходять. Наша годинникова вежа. І подивіться, який натовп. Це я перший раз йду так пізно. І тому я не знала, що ось так відбувається. Ну, хоча давно так не відбувалося. Ми відкрились лише недавно. Там жива музика. Ви знаєте, я вам скажу, що в Каличі якось холодніше. Тут набагато тепліше. Все, оце хтось там грає, а всі сіли на лавці і слухають. Ой. Я також вдягнула маску, тому що тут натовп прямо біля тебе йде. Тому трішки небезпечно. Трішки. Небезпечно, звичайно. Коротше, а я потім з нареченою розмовляла. Вони в Америці живуть. Він американець. Ось, але наполовину грек. Вона турчанка. І вона народилася в Анталії. Так. І потім вони з батьками переїхали до Стамбулу, і вона там працювала довгий період. І якось, каже, подруга приїхала і гуляє, і каже, все, я не можу. У мене якось так не складається відносини, нічого не виходить. Вже стільки років мені, не можу нікого зустріти, щоб серйозні якісь відносини були. І та дає їй сайт знайомств. І каже, ну, звичайно, якісь були такі, знаєш, Юля, не те, не все. То воно щось несерйозне, щось воно там обіцяє, не виконує. І тут написав він, і ми через місяць він до мене приїжджає в Стамбул. Ти розумієш, да? Настільки це серйозно. Людина з Америки їде в Стамбул. І потім я до нього поїхала, і він ще приїжджав, два рази він приїжджав, прилітав, верніше. Потім вона до нього, і каже, ми так рік позустрічались, рік чи два. Все, ми одружилися. Уявляєте, вони вже 3,5 роки разом. Щоб ви розуміли, мені не було зручно запитати, але вона мене спитала, скільки мені років. І тоді вона сказала, скільки їй. Вона познайомилась з ним в 43 роки. Це її перше весілля. І в нього це перші відносини. І вони настільки хороші. Я з ним говорю, я ну настільки тепла жіночка. Він, мама в них турчанка. Також, ви знаєте, я таке задоволення отримала, поспілкувавшись з ними. Так, вона живе в Марисі. Приїжджає зараз, вона ще побуде тут. І вони їдуть з мамою. Маму забирають в Америку, що вона також подивилася, там погуляла. Уявляєте? От так, так що, дівчата, це не важливо, скільки вам років. Головне не впадати у вічі. Каже, Юль, чесно, я вже навіть на тому сайті, хоча він непоганий,
А я вже все. Думаю, та ні, нічого не буде, абсолютно нічого не буде, тому що якісь всі безтолкові такі. І тут раз. Да. Так, Юля, ми їдемо. Ми йдемо чи йдемо під автобус? О, така. І вінчення пройшло дуже гарно. Корон не було. Було два віночка таких тоненьких з бісеру і зв'язані одною стрічкою разом вони. Ми буквально, ну як сказати, положили їм на голову десь під кінець. І потім, коли вже ми ходили навколо Біблії, так, три рази. Ну я думаю, вона нас так само, вибачте, я забула своє вінчення вже. Ось, і ми носили тоді. Був я і Антоніо, він дружка, я дружка, він дружба. Юля забула взагалі. Розумієте, я 100 років вже не була на весілля. Ні, ну після свого я ще була на декількох, але на вінчині, напевно, ні. Оце на своєму останній раз. На англійській мові, звичайно, щоб зрозуміли чоловік і дружина. До речі, турчанка дуже гарно спілкується на англійській мові, але я з нею розмовляла на турецькій, тому що Юля англійську взагалі забула. Ні, звичайно, коли мене щось питають, я відповідаю. Але ось так, щоб вільно володіти, ну, мені треба хоча б пару тижнів порозмовляти, щоб звикнути і згадати все. І це війшло, знаєте, ну, в звичку. Ось, дуже, дуже така приємна пара. Їй зараз 46 років. Так, і вони вирішили, вони хотіли, звичайно, каже, ми хотіли, щоб друзі з Стамбулу приїхати, щоб зробити велике весілля. Але то локдаун, то не локдаун, ну, не зрозуміло, що відбувається. І тому ми сказали, все, ми не будемо чекати, як є, так є, а десь коли ми приїдемо на слідуючий раз, то тоді ми вже будемо гуляти повністю. Ну, так класно було, класно. Так, гарна пара. Я бажаю всім дівчатам, які ще не вийшли заміж, знайти свою, не можу сказати половинку, свого коханого чоловіка, щоб ваші душі зійшлися, знаєте, це саме головне. Щоб він вас розумів, і ви його. Звичайно, потрібно, скажімо так, не лише свої права качати. Ну вони такі хороші, я такі в них спілкування. Я розумію, що у всіх є скандали, вони будуть, немає ідеальних. Але вона була звичайно мусульманкою, вона поміняла віру. Я її спеціально спитала, кажу, ти від народження християнка? Вона каже, ні, я змінила віру. Розумієте, все-таки в одній вірі люди. Ну, більше знаходять спільної мови. І вони в Ізраїль їздять, вони в Грецію їздять. І в них там, каже, біля нас прямо православна церква. Біля нас. А 20 хвилин машиною від нас від'їхати, ну, в Америці, там, де вони живуть. Великий-великий храм православний. Уявляєте, каже, ми фестиваль організовуємо там грецької кухні. Всі дуже полюбляють. Я кажу, ну, хто би не полюбляв. Грецьку кухню можна колобком вивалити, так само, як турецьку. Так. Цілу вас люблю. І обіймаю. Якщо вам подобається зі мною гуляти, слухати мене, слухати, не переслухати. Ставте вподобальник, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Україночка» у Туреччині. Можете також і на Джуліан Хоум підписатися. Цілую.